Влада планує укласти угоду з платіжним сервісом NovaPay. Це дозволить пенсіонерам вибрати, як саме вони хочуть отримувати свої виплати – на банківську карту, на Укрпошті або ж тепер на новій пошті. Підпишіться на канал «Мережа права», щоб залишатися в курсі нових змін у законодавстві для пенсіонерів. Ми вже готуємо відео про мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію у 60 років. Отже, що передбачає нова ініціатива виплати пенсій? В Україні можуть почати виплачувати пенсії через NovaPay – платіжну систему, що належить новій пошті. Це стане альтернативою отриманню виплат готівкою через Укрпошту. Наразі, за офіційними даними, близько 2 мільйонів пенсіонерів обирають отримувати свої гроші готівкою. Переважна більшість, понад 8 мільйонів, отримує виплати на банківську картку. То навіщо потрібен цей один оператор? Автори ініціативи стверджують, що це значно спростить і прискорить процес отримання пенсій. Особливо це для жителів сільських районів. Часто в таких місцях немає банків, банкоматів або навіть відділень Укрпошти. Але є нова пошта. Це і стало ключовим аргументом для впровадження нової системи. Депутат Тарас Тарасенко коментує, що розвинена інфраструктура нової пошти значно перевищує можливості державних установ, що може зробити процес отримання пенсій зручнішими та швидшими. Кожне відділення нової пошти одночасно є представництвом платіжного сервісу NovaPay. А це приблизно 12 тисяч пунктів по всій Україні. Та що це таке NovaPay? Це ліцензований Національним банком України фінансовий сервіс. У нього є право відкривати і обслуговувати рахунки, здійснювати грошові перекази, кредитувати і багато іншого. З одного боку, поява нової пошти як оператора розширить можливості для пенсіонерів і може змусити Укрпошту покращити свої послуги через конкуренцію. З іншого боку, виникають питання стосовно двох моментів. Перший – щодо захисту персональних даних пенсіонерів. І другий – щодо прозорості механізму розподілу пенсій між державними установами та приватною компанією. Наразі відповідного законопроекту ще немає, але ми стежимо за ситуацією та обов'язково інформуватимемо вас про оновлення. Нагадую, якщо вам затримують виплату пенсій, відмовляють у перерахунку або скасовують надбавки, не мовчіть. Захищайте свої права. Звертайтесь до нас за безкоштовною консультацією. Ми допоможемо. Підпишіться на канал «Мережа права», щоб дізнатися, який стаж потрібен для виходу на пенсію у 60 років. На нашому каналі багато корисних відео для пенсіонерів. Дякую за увагу. До нових зустрічей!